термометри б'ють нові рекорди, а спека продовжує свою переможну ходу. Я чув, на сонці вибух був. От і жара. Такого вже 500 років не було. Пішли швидше. Хлопця немає. І речей його теж немає. Я не знаю, де його шукати. Якщо його не знайдемо, Валера, то сядемо удвох. Костянтин Сергійович, я чесно-причесно більше так не буду. А більше і не треба. Віра в енергію перетворила вас на своїх слуг. Ви цілком залежите від неї, і вона знищить вас навіки. Стись, Гриць, моя радість. Тут завжди так? Ми прийшли звільнити землю від рабства і подарувати вам вічне життя. Я капсула. Я не знаю. Ви повинні всіх врятувати. Врятувати? Від чого? Сміттярі відключили захисний екран. Незабаром великий спалах на сонці. Плазмові хмари. От уже нам всім кінець. Бобот та енергія Всесвіту. Який бобот? Яка енергія? Де хлопець? Валера, дай мені біту. Не психуй. З 30 серпня у кіно.